Показую щоденний макіяж професійного візажиста, який займе у вас зранку буквально 15-20 хвилин. Ділюся лайфхаками, моїми якимись нароботочками і всім, чим може вам знадобитися. Тому, якщо вам цікаво, як зробити макіяж за 15 хвилин і як з салону краси, продовжуйте дивитися. Мене звуть Тоня, я ліцензіована візажистка з Нью-Йорку. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали! На кожен день я сильно не заморочуюся. Для мене важливо, щоб було мінімум продуктів і максимум результату. Зараз вам покажу, як я цього добиваюся. І саме головне, звичайно, це шкіра. Тому починаю з підготовки, беру спочатку тонер. Не плутайте, будь ласка, з тоніком. Тонер і тонік – це два різних і по своєму складу, і по своїм властивостям засоби, тому не плутайте їх. Далі я беру ось такий зволожуючий лосьйон. Я літом намагаюся не перевантажувати мою шкіру і не наносити на неї занадто всього багато, тому що більше шансів, що попливе. Я володарка комбінованої шкіри і, знаєте, моя шкіра любить уокремлювати себум, тому я сильно не заморочуюсь. Я зазвичай маю свої якісь живильні крема у догляді, і вони якби мені стан шкіри підтримують, а от перед макіяжем я наношу мінімум догляду. Така супер легка штука. І далі обов'язковий етап – це SPF, і в мене SPF теж зволожуючий, тому, якби знаєте, двох зайців одним махом, що називається. І в цілому, чим більше у вас таких багатофункціональних продуктів буде, тим буде краще, тому що чим менше ви наносите під тон, тим краще. Менше шансів, що він у вас попливе. І зазвичай на тому етапі, поки в мене вбирається догляд, я замішую собі тональну основу. Як я вам вже сказала до цього, я володарка комбінованої шкіри, тому мені важлива і матовість, і стійкість. Саме через це я зазвичай замішую матові тональні основи, стійкі, які самофіксуються, або просто які дуже стійкі, з тональними основами, які трошечки прибирають оцю тьмяність мені зі шкіри, і заодно якби трошечки її теж зволожують. Я не люблю глухий мат, і я дуже рідко ходжу з повністю матовим обличчям. Зазвичай це от десь 60/40, 30/70 на користь матового, звичайно, але все ж таки замішаного матового з сяючими текстурами. Тому що стійкість для мене супер важлива. Якби я була володаркою сухої шкіри, я б, звичайно, так сильно не переймалася. До речі, подобається мені цей SPF ще тим, що все, що я до нього наносила, маю на увазі тони, він з усім носиться прекрасно, з жодним тоном не конфліктує, тому якщо що, майте на увазі. Єдине, що спектр там всього 30, і цього якби достатньо для життя в місті, коли з машини в будинок, з будинка там в магазин, і ось так. Але зовсім інша справа, коли там ви цілий день на сонці, тоді, звичайно, цього недостатньо. Далі я беру пензлик для тону, рівномірно ось так набираю тон на цей пензлик і наношу тон від середини обличчя до периферії. Зазвичай у мене це займає буквально, там, не знаю, 2 хвилини. Тому що основні складнощі зазвичай бувають саме з матовими тонами, через те, що вони можуть не дуже красиво лягати, а так як тон вже трошечки підмішаний зі зволожуючим, він лягає набагато краще одразу. За потребою я можу десь поставити пару крапельок консилера до перекрити. Сьогодні нема чого такого робити, тому я просто наношу консилер в зону під очима. Я ставлю ось такі 2 цяточки. Основну увагу приділяю от саме цій впадині, тому що тут в першу чергу мені потрібне перекриття і трошечки даю консилеру підсхопитися, буквально півхвилинки. Далі беру пензлик для консилеру і втоптуючими рухами проходжусь, розтягую в зоні під очима, ось це все моє добро. І залишками на пензлику проходжусь ще по верхній моїй повіці, трошечки вирівнюю її колір теж. Ну і пам'ятайте, що занадто близько не підходьте в зону під вашим оком, для того, щоб не підкреслити ваші зморшки. На цьому етапі, навіть не пудрячи обличчя, не роблячи корекцію, я одразу переходжу до очей і роблю макіяж очей на випадок того, що якщо в мене щось посипеться, щоб це не було так критично. Я зазвичай використовую тіні в стік, у мене це Бобі, відтінок Taupe, розгладжую консилер, який підскатався, і наношу тіні на усю мою повіку та розтушовую їх, розтягую повністю.
Ці тіні дають час попрацювати, вони дуже легкі у роботі, вони дуже легко тушуються, тому складно, що у вас з ними не має виникнути. Плям не маєте наставити. Бачите, я спокійно наношу одразу на 2 ока і встигаю обидва розтушувати. У мене проблем з ними ніколи нема. Єдине, що слідкуйте, щоб ваш шар не був занадто щільним, тому що будь-які тіні, якщо ви нанесете їх забагато, так само як і з доглядом, під тоном може скататися. І залишками тіней на цьому пензлику ще проходжусь по нижній моїй повіці. Також на цьому етапі я беру олівець у дереві, в мене це Пупа у 02 номері, він досить стійкий навіть у міжвійці, і беру саме олівець у дереві, тому що гелевий олівець може підосипатися, і для того, щоб не витрачати час потім на те, щоб щось почистити і так далі, я беру одразу собі спокійно звичайний олівець у дереві і промальовую міжвійку та війний ряд саме ним. І невеличким пензликом одразу підтушовую всю цю справу, таку легеньку димочку роблю вздовж війного ряду. Далі беру будь-яку палітру з хорошими матовими перевіреними тінями, які точно мені не створять проблем. В моєму випадку це 46-та палітра від Форда. І звідси хочу взяти ось цей темно-коричневий колір. Набираю його на пензлик, яким щойно підтушовувала димочку. Добре впрацьовую, залишаю, можна сказати, залишки, щоб ледь-ледь давав колір. І трошечки проходжусь по цій димочці і фіксую її. Якщо є бажання сяяти, на цьому етапі можу ще на саму серединку повіки додати щось сяюче, але сьогодні я цього робити не хочу. Натомість я беру кьорлер і швиденько підкручую мої віки. І після того, як підкрутила, профарбовую її густо від коріння. Беру, у мене це ось така туш від Armani, я її показувала в підбірці моїх улюблених тушей. Якщо вам цікаво, сходіть подивіться, я залишу посилання. Якщо мені хочеться все ж таки ще додати виразності погляду, я беру той самий олівчик у дереві і можу ще трошечки внутрішній кутик всерединці теж промалювати. Це займає 5 секунд, але одразу змінює погляд дуже-дуже сильно. Далі дивлюсь на себе, і якщо десь якісь осипання і так далі, просто ось так втоптуючими рухами проходжусь та підчищаю все, що хочу підчистити, у залежності від того, де мені треба підчистити. Потім беру розсипну пудру з пуховкою. Сьогодні взяла ось таку розсипну від Rare Beauty. Взяла сьогодні просто тому, що 100 років нею не користувалася. Сама собі сказала, що якщо не почну нею користуватися, я її розхламлю. От хочу сьогодні згадати, що воно таке, тому взяла саме її. Зазвичай беру або Маріо, або Шанель. І ось так втоптуючими рухами запечатую все моє обличчя. Для того, щоб не підчищати брови зайвий раз, їх я буду робити в самому кінці, а зараз переходжу до корекції. Корекція в мене зазвичай супер лінива, я не заморочуюсь, я беру величезний пухнастий пензлик, натуральний. І зазвичай я беру будь-яку з ліміток від Hourglass. У мене до цього був слон, але я подивилася, що там той трюк не вдасться провернути, тому поміняла на дракона. Тут, як ви бачите, бронзер і рум'яна знаходяться максимально близько один до одного, і я їх прямо ось так між собою замішую. Утворюю з них блонзер. Якщо у вас є якісь інші палітри, де так само вони поруч стоять, можете зробити те саме, або просто вручну тик туди і замішати. Так, звичайно, це зручніше і швидше. Після того, як я ось так зробила, я просто наношу на ті зони, де зазвичай в мене бронзер, цю суміш і все, і не парюсь. По-перше, пензлик натуральний, він забере надлишки продукту, і продукт занадто сильно не стрибне. По-друге, це ті текстури, які ви можете розташувати просто п'яткою лівої ноги. І по-третє, якщо щось піде не так, це та текстура, яку завжди можна підтушувати, підчистити. Тому я сильно не парюсь, пензлик величезний, він охоплює величезну площу, і це виходить супер натурально і супер швидко. Єдине, що якщо є час, можу взяти для носа окремо теж пухнастий невеличкий пензлик натуральний і просто вже бронзер набрати окремо і ним пройтись по спинкам мого носу. Так швиденько, я не вивожу прям якісь там прямі суперлінії чи щось подібне, просто такими навіть трохи, можна сказати, хаотичними рухами окреслюю існування мого носа. Якщо десь борщанула, повертаюся до пудри з пуховкою і підчищаю цю корекцію.
Те саме ви можете зробити на щічках, якщо десь щось у вас не вдало, ось так прям пройдіться по кордонам і просто пудрою трошечки підчистіть. Але це треба постаратися з цими текстурами і з величезним пензликом щось подібне зробити. Зазвичай це так напіввуально, дуже природньо виглядає. Далі беру ватну паличку і нею швиденечко проходжусь по бровам, збираю там тон, все, що на них потрапило, для того, щоб не було якогось нальоту чи ще чогось, щоб вам потім не доводилось витрачати час, бо щось на бровах пішло не так, і некрасиво ліг гель, залишив білу плівку або ще що-небудь. Краще одразу пройтися, це займає буквально, 10 секунд. Потім просто прочісую їх по формі і заповнюю волоски, яких мені не вистачає. І далі я беру гель від Benefit, візьміть будь-який гель, в якому ви впевнені, і просто ось так пройдіться по формі. Нічого не вигадуйте, просто закріпіть те, що ви щойно намалювали. Далі беру олівчик, який максимально схожий з моїм кольором губ, для того, щоб якщо десь я якусь погрешність зроблю, вона була не така помітна, і в рідкому випадку мені довелося якось підчищати, витрачати час ще на підчищення губ. І сьогодні я візьму олівчик від Mario у відтінку Hue. Ми нещодавно його оглядали з вами усе обличчя від Mario, залишу вам тут посилання. Якщо не бачили, там 30 плюс продуктів я його оглядала, величезний огляд був. І там був цей олівець теж. Дуже-дуже класний олівець. По-перше, ним дуже легко працювати, це олівець у дереві, він вам вибачає багато чого. І, по-друге, він максимально мені подобається. По кольору він прям зливається з губами, тому це супер швидко виходить. Просто малюю ним по формі. Якщо в мене є час, звичайно, я візьму гелевий олівець для стійкості, але якщо мені прям треба ось брати і бігти кудись, то мені цілком сходить і такий. За рахунок того, що цей олівець кольору моїх губ, огріхи практично не видно, але навіть якщо десь щось буде, це олівець у дереві, ви це витрите просто одним дотиком. Далі наношу якусь глянцеву помаду, яку люблю. Нехай сьогодні це буде Fenty у 04 номері. І теж сильно я з нею не парюся, тому що це не матова помада, а вона ляже точно красиво. Просто трошки додаю серединка. І також на цьому етапі можу додати собі або листовиння, або якісь родимки для більш природнього вигляду, якщо я того хочу. Частіше за все, якщо я і додаю хайлайтер в реальному житті, то я додаю його в кутик ока. Тому що зазвичай мені ось цього сяйва на периферії від продуктів Hourglass достатньо. Або ж якщо я використовую якісь матові продукти для корекції, тоді я можу додати просто підсвічуючі пудри Hourglass. Взагалі це один з варіантів мого макіяжу ось такий. Але якщо ви хочете побачити ще один, теж 15-хвилинний, може 20-хвилинний макіяж, десь в цьому районі, напишіть, покажу вам в наступному відео ще інший макіяж, теж такий дуже швидкий. І ось такий макіяж виходить, в ньому супер перевірені продукти. Я взагалі, якщо кудись швидко збираюсь, ніколи не ризикую, беру ті продукти, які завжди себе добре ведуть. Це правило номер 1. Правило номер 2 – натуральні пензлики, ними працювати набагато швидше. І правило номер 3 – створити собі мінімум проблем. Тобто ви бачили, у мене сьогодні максимально порушена послідовність макіяжу була, але це робилося свідомо для того, щоб нічого не пішло не так. Тому що якщо в мене нема часу, я не хочу витрачати потім час на виправлення, в мене його нема. І мені простіше десь щось в моменті легко підчистити, ніж я роблю все умовно в правильній послідовності, тому що правильної послідовності не існує. І потім виходить так, що в мене десь щось посипалось чи ще щось, а я нічого з цим зробити не можу. Якщо це корекція, то це замішана на швидку руку суха корекція і обов'язково лише по пудрі, а не по голому тону. І макіяж очей в першу чергу для того, щоб зона під очима залишалася свіжою. Це для мене такий дуже важливий момент. Я дуже щепетильна в плані зони під очима. Я завжди намагаюся, щоб вона була максимально свіжою, тому що саме вона зазвичай видає те, що макіяж поношений. Напишіть, як вам цей макіяж, чи будете ви користуватись цим лайфхаком. Також обов'язково напишіть, чи хочете ви другу його версію. У мене є ще одна версія швидкого макіяжу. Теж покажу вам її. І дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, будь-яка активність, на яку у вас виникло бажання після перегляду цього відео. І побачимось в наступних відео на моєму каналі в четвер та неділю. І па-па!